погода в місті Одесі благоприятствує на початку курортного сезону. На теперішній час усі пляжі міста проведені водолазною службою, проведено водолазне обстеження та виявлені предмети, які загрожували відпочинку і звичайні із акваторії. Усі відповідні служби міста, які повинні перевірити пляжі, свою роботу виконали. На теперішній час проходить документальне оформлення даної пляжної території відповідно до норм та підписання паспортів пляжів. На теперішній час усі пляжі готові до курортного сезону та забезпечують безпечний відпочинок відпочиваючих на їх території. В Одесі на теперішній час функціонує 69 пляжів, з них 12 муніципальних, на п'яти з яких надаються послуги повищеного комфорту для відпочиваючих. Тобто кожен бажаючий може відпочити на пляжі, отримуючи парасольку, тапчан та всі послуги, які можуть бути надані на даній території пляжу. Також в місті Одесі на теперішній час оборудовано 5 пляжів для осіб з особливими потребностями, на які відповідно до графіку відповідними транспортними засобами їх доставляють для відпочинку. І кожен відпочиваючий може отримати послуги, які надаються природно на даних територіях пляжів. На теперішній час на всі ці пляжі розташовані на всьому узбережжі вздовж Чорного моря.